Ось такий чудовий апарат. Тиждень назад мені потрапив на ремонт і реставрацію. Можу сказати про нього те, що це прямий конкурент знаменитої серії Зеніта, Зеніт Трансокеанік. Фірма Helicrafters. Такий же всехвильовий, всесвітній радіоприймач для прийому радіостанцій всіх країн світу. І при тому він всього-навсього має тільки 5 радіоламп. Kollégium diplomáciai műhelyének vezetője Kis Rajmund szerint ez válasz lehet arra, hogy diplomáciai Elkezdtünk el. Čuvár Sigurka Točevetehoz játszva film Spiritul Petre. Вчора я його відремонтував і, судячи по всьому, йому просто необхідна укладка діапазонів. Бо частоти налаштування абсолютно не співпадають і дуже нерівномірна чутливість по діапазону. Добре, це ми слухали середні хвилі. Попробуємо щось зловити з витягнутою антеною, щось краще. І потім перейдемо на середні хвилі. Що в нас на довгих хвилях? На довгі хвилі вже мовчать. Довгі хвилі вже мовчать. Все. Фініта для комедія. Так, що у нас проміжний діапазон? Проміжний діапазон це від 2,2 МГц до 6. Ну, вечором цей участок оживає від 4 до 6 МГц, але зараз його немає. Так, а це що таке? Так. Авіадиспетчерський піддіапазон, любительський, поліція. У нас вони мертві. Так, переходимо на короткі хвилі. Короткі хвилі. На що то його чутливість мені не подобається. Скоріше за все, він потребує налаштування і укладки діапазонів по всьому діапазоні. Хоча... Ні, ну тут нормально. Так. Подивимось на карту часових поясів і проходження, краще проходження на різних діапазонах. Такі карти були
встановлені практично на всіх всехвильових компактних американських радіоприймачах 40-50-х років. Започаткував це, звичайно, «Зеніт». Так, подивимося, що ми маємо. Його стан всередині. Ну що, цікавий компактний апаратик, 5-ламповий, як я вже казав. Всехвильовий з універсальним живленням від 120 вольт і від акумуляторів. Тут відсік для акумуляторів у нас маємо. П'ять радіоламп. Це одна радіолампа УВЧ, підсилювач високої частоти, гетеродин і змішувач, і підсилювач проміжної частоти, детектор і перший каскад НЧ і УНЧ. Виходна потужність орієнтовно 200-250 мВт. Ну, як для переносного, мабуть, що хватить. Ферритова антенна. Оце він вже відрізняється від інших конкурентів. У інших була більш якісна рамочна антенна рамкова. Так, тут сліди вже мого ремонту. Розпускаються два висячі резистори. Поки немає рідного. І в найближчий час прийдеться його переналаштувати, тому що мені його чутливість не подобається. Цікава карта і дуже цікава коротка інструкція по найкращому часу дальності прийому на різних діапазонах. Тут отже читаємо. Діапазон 1. Це довгі хвилі. Найкращий час прийому зима вночі. Відстань 200 миль. Небагато. Діапазон 2. Найкращий час прийому зима вночі. Відстань від 200 до 1000 миль. Це вже набагато краще. Діапазон 3. Так званий проміжний, радіолюбительський, радіоаматорський, авіадиспетчерський і що там ще не знаю, поліцейський діапазон. Найкращий час прийому раннім ранком і зимою вечором. Дальність прийому до 1600 миль. Ну і нарешті короткохвильовий діапазон 50-16 метрів. Найкращий час прийому вечором і late summer. А зимою в день 2100 миль до 2100 миль, вночі більше 2100 миль. Ось так от. Користуйтесь інструкцією і буде все окей.